Перший сучасний майданчик вуличного типу з настільного тенісу з вільним і безкоштовним доступом з'явився в Ужгороді. Його облаштували у парковій зоні біля стадіону «Спартак». З нагоди відкриття запросили дітей на дружній турнір, аби протестували спортивну локацію. Класно, да. Це дуже добре. Треба більше робити таких місць, щоб також залучати більше дітей. Граю вже рік, я почав грати з 5 класу. Мені подобається гра, тому що вона дуже енергічна, прийти туди-сюди відбивати – це дуже прикольно. І навіть бувають різні моменти, це і смішні, а деколи і таке, якщо ти робиш просто нереальне. Мені дуже подобається. Подобається, що так по місту відкривають більше таких столів для людей, що можуть просто приходити і грати, хто хоче. Що це дуже хороша ідея. Мені це подобається. І я буду сюди часто приходити. Просто інші столи, вони досить погані, тому що їх давно повідкривали. Вони вже якісь і поламані, і часто там болото навколо них. А тут це покриття, і вони хороші. Мені це тут подобається. 2 роки хожу. Заходив мене мій дідусь. Це такий спорт, що він ніби на місці, але все одно є такий азарт і цей дух гри. І мені подобається сама ідея гри. Я так посередньо граю, але мені би краще трохи треба робити подачі. Дуже чудово, тому що діти або дорослі теж можуть прийти та пограти. Досить добре, тому що не сковзить і за те, що стіл він не буде мокрим від дождя, тобто він не буде грязнитися. І нормально. Я граю вже 1,5 роки в настільний теніс. Мені дуже подобається гра, тому що в неї грають незалежно від віку. В неї грають як діти, так і дорослі. І мені дуже подобається, мене ж мій тато грає в теніс, він мені показав, як це грати. Спортивна ініціатива «Просто неба» до вподоби не тільки дітям, а й дорослим. Адже це можливість, як то кажуть, поєднати корисне з приємним. Це дуже чудово. Між тим, це відродження нашого парку, яке має дуже багату історію і велику. Тут був колись великий спортивний центр, а тепер це відроджується. Це дуже добре, що діти можуть відволіктися від своїх гаджетів і просто прийти і пограти безкоштовно і провести якось час. Багатьох років я пропагандую дуже здоровий спосіб життя, має дуже багато випускників і чемпіонів Європи, і призерів світу. І зараз дуже в страшному, в таких тяжких ми умовах працюємо, бо немає залів, і це дуже чудове місце буде. Ідея облаштувати такий майданчик – очільника парку культури та відпочинку «Підзамковий», а реалізували проєкт за кошти меценатів. Завдяки підприємцям ми закупили вуличні сучасні столи, яких можна грати як взимку, влітку, восени і так далі. Щиро вдячні за такий подарунок місту та нашим паркам – мережа супермаркетів «Зіна», «Кефір» та «Ван Мінеті». Це перший проект подібний в місті Ужгороді. Даних тенісних столів вуличного типу немає. Дане покриття може використовуватися в будь-яку пору року. Воно антивандальне, що не маловажливе, і воно відкрите в будь-яку пору доби для наших мешканців. Звичайно, на безкоштовній основі. Ми підійшли до цього, як завжди, відповідально. Навкруги столів знаходиться резинове покриття сучасне. Столи встановлені відповідно до всіх потреб та вимог сучасних та відповідно до відповідного виду спорту. Також ми встановили лавиці, мусорні урни, велопарковки, а також бруківку, де люди можуть спокійно зайти, присісти, відпочити, пограти в тенісний стіл та спостерігати просто, як грають люди. Попри складну ситуацію з фінансуванням через війну, парк розвивається завдяки ініціативам Євгена Молнера, які активно підтримують небайдужі ужгородські підприємці. Нам дуже імпонувала ідея, коли він представив про те, що можна було би встановити вуличні антивандальні цілокруглорічні столи для настільного тенісу, враховуючи те, що ми і наш офіс, у нас в офісі встановлені столи тенісні,
офісний персонал грає, ми сказали, ми готові допомогти. І тому нам дуже імпонувала ця ідея, ми раді долучитися і враховуючи те, що поруч з парком знаходиться приватна школа, дітки зможуть в будь-який момент на перерві, як колись ми складали парти, грали, а тут дітки зможуть долучатися і грати безкоштовно в парку настільний теніс. Тому ми будемо і надалі долучатися до розбудови парку. Для дітей тут влаштували справжнє спортивне свято з нагородами переможців дружнього турніру, грамотами всім учасникам, а також культурна програма з розвагами, солодощами та смаколиками.